як Кремлю пояснити росіянам, чому так звана спецоперація провалилася? Виявляється, Росія в Україні воює не з ЗСУ, а з НАТО. Тому й нема чим похвалитися окупантам. Ось таку чергову маячню видав Рамзан Кадиров, намагаючись прикрити провали російської армії. Кадиров ще багато нісенітниць наговорив, але що примітно, він знову повернувся в інформпростір російської пропаганди, звідки його витурили за жорсткі заяви в бік Кремля. Чим же він такий цінний для російського режиму? І як Кадиров конвертує свою публічну лояльність Путіну у цілком матеріальні блага? Розслідування Артема Кулі. Піхотинець чи пішак Путіна? Я з Росії, ну. Росія це я. Чому Рамзан Кадиров вже 15 років при владі та що отримує за чеченську стабільність? Володіє цілим островом на території Грозного. Чим він загрожує Кремлю і за що його не переносять ФСБ та військові? Скоріше всього, його уберуть самі чекісти. Та що для Кадирова означає війна в Україні? Кадиров бережет дуже своїх гвардійців. Епатажний та войовничий голова Чеченської республіки Рамзан Кадиров – це персонаж, висловлюванням якого, здається, не раді у самому Кремлі. Російським ЗМІ подекуди навіть забороняють цитувати очільника Чечні без погодження, адже чого від нього чекати, не знають навіть пропагандисти. Цього тижня Кадиров вкотре нагадав про себе у російському медіапросторі. На марафоні одного з телеканалів чеченський лідер з очевидними потугами перед публікою розповідав про хід війни в Україні. Ну, на початку були ошибки, Дон. Я, як у мене є практика війни, Дон. Чуть-чуть, Дон, недоработки були. Ну, зараз, сьогодні 100%, Дон. Ми йдемо по плану. Спочатку російського вторгнення не проходить і дня, коли Кадиров не коментує ситуацію в Україні. Примітивні показові відео та далекі від оригінальності коментарі знайшли своє місце серед промитої пропагандою російської аудиторії. Рамзан Кадиров строїть із себе военачальника. Такого, как вот Сталина когда-то показывали в советских фильмах, он записал видео, одно, которое меня просто поразило, когда, в котором он говорит, что мне, значит, командиры доложили, и он смотрит при этом на карту, как там обстановка на фронте, условно. Вот так не должно быть. Звісно, ні один губернатор російський такого себе не може дозволити. Відправка своїх людей на розпочату Путіним війну – це можливість для Кадирова зайвий раз довести Кремлю свою лояльність. Та справа тут далеко не від ідейності, переконаний грузинський історик Олег Панфілов. Я думаю, смисл діяльності Рамзана виключно фінансовий. Чечня знаходиться в першій строці дотаційних російських територій, тому он отрабатывает просто свои деньги и все. Після Другої Чеченської війни Путін застосував прийом, відпрацьований ще з часів Петербурзької мерії. Якщо вбивати людей більше не можна, їх можна купити. Спочатку перед спокусою не встояв тодішній очільник Чечні Ахмат Кадиров, а після його вбивства у 2004-му його син Рамзан. З тих пір у Чеченську республіку вливаються сотні мільярдів рублів. Нам Росія, ну, за год именно за республику, за содержание народ Чеченской республики за 300 мільярдів деньги тратить. 300 мільярдів рублів – це близько 4 мільярдів доларів для республіки, яка трохи більша за Івано-Франківщину. Столицю Грозний буквально усіяли хмарочосами, хоча більшість частина населення так і живе на межі жебрацтва. Тобто чеченський бюджет на 84% дотаційний. Вот представьте, если бы вдруг Россия перестала финансировать Чечню, у нее бы осталось вот эти 16%, то есть в 5 раз с лишним сократились бы доходы, и все они стали бы в 5 раз беднее. Кадырова бы было меньше в 5 раз денег на машины, на его роскошные, на покупку оружия для своих бандитов. Спосіб життя Рамзана Кадирова у кращих традиціях шейхів та султанів. Про всі його палаци та броньовані автівки вже зробили низку розслідувань. Так, нещодавно журналісти «Української правди» знайшли чергову віллу Кадирова в Дубаї, розташовану на відомому насипному острові у вигляді пальми. За даними журналістів, Кадиров літає туди з сім'єю на преміальному літаку вартістю 80 мільйонів доларів. Фото з однієї зі спалень літака опублікував у себе в соцмережах російський репер Тімоті. Кадиров, як він говорить, деньги дає Аллах. Вот Аллах ему дает через разных бизнесменов, поэтому он, не скрывая, ведет образ жизни такого султана,
не зря его официальный дворец очень похож в центре Грозного, очень похож на дворец султана, там такие... В центре огромный купол, ну, такой султанат. Чечня – это такой открытый, в общем, султанат, да, с многоженством і з розкошю. Офіційно у Кадирова одна дружина, колишня односельчанка, з якою він познайомився ще у школі, Медні Мусаєва. Я себе вважаю дуже щасливою жінкою. Та минулого року російське опозиційне видання «Проєкт» опублікувало резонансне розслідування, в якому журналісти виявили, що в очільника Чечні є інша дружина. Іслам дозволяє, і вона теж майном не обділена. У Кадирова фактично володіє цілим островом на території Грозного, як мінімум три офіційні резиденции в трех чеченских городах. Это с одной стороны. С другой стороны, еще как минимум два дворца принадлежат его первой и второй жене. И кроме этого, принадлежит огромное количество недвижимости в Москве. Финансовая стабильность Кадырова – это плата России за стабильность у Чечни. С 2007-го, відколи Кадырову выполнилось 30, и він очолив республику, в регионе были придушені протестные настрои и проведена жесткая цензура. Сьогодні Кадирову вже 45, і всі ці роки він доводив Путіну, що є незамінним. Нет Кадирова і нет современної вот этой Чечні в составі Росії. Це буде совершенно другая Чечня. Начнеться внутриклановая война, начнутся конфлікти між чеченцями ФСБ, там, чеченцями МВД, внутри чеченських кланов. Поэтому ситуация резко ухудшится и для России, и для, там, и для каких-то чеченцев, которые сейчас у власти. В самій Росії фігуру Кадирова культивували як образ карателя, що змушує всіх відповідати за свої слова. Варто згадати численні вибачення перед Кадировим російських чиновників. Рамзан Ахматович, я приношу свої звинення, я був неправ, я действовал горяча, эмоционально, и я приношу свои глубокие извинения. Депутаты регионального уровня, депутаты местного уровня, это были громадские діячі, их примушували вибачатися. Кадиров – это людина, якої в Росії можна майже все. Тобто для нього це не мало жодних наслідків. Тотальна безкарність можлива, бо Кадиров потрібен Путіну так само, як і Путін Кадирову. Очільник Кремля – його особистий бос, а Кадиров, як він сам каже, його піхотинець. Очевидно совершенно, что вот этот контракт между Путиным и Кадыровым – криминальный контракт. Рамзан Кадыров знает, что ему можно. Он знает, что ему можно убить Бориса Немцова, он знает, что ему можно похищать геев, и он знает, что ему можно грабить собственный народ, и он же знает, что ему можно участвовать в российской агрессии, российском нападении на Украину. Та от в Україні образ Кадирова, який так старанно ліпила російська пропаганда, розбився об стіну міцного українського патріотизму. Так у мережі широко відомий цей ролик, де боєця ЗОВу змащує набої салом. Такий собі привіт Кадирову і його головорізам. Шановні друзі мусульмани, дораю в нашій країні вас не пустять. Їдьте додому, будь ласка. Під час війни проти України Кадиров і сам підмочив собі репутацію. 13 березня з'явилась інформація, що голова Чечні нібито перебуває під Києвом. Однак журналісти з'ясували, того ж дня його бачили у Грозному, тож залякування провалилось. Другий подібний випадок був із візитом до Маріуполя, коли на фото, де Кадиров молиться біля заправки, розгледіли російську мережу АЗК. Там не було показано якихось чітких кадрів, які б могли точно підтвердити, що він був саме в Маріуполі, але є там кадри, де він їде, проїжджає село безіменне, яке дійсно розташоване в Донецькій області в напрямку Маріуполя. Тому ймовірно, що він міг бути десь на непідконтрольній Україні території Донецької області. Журналіст видання «Слідство інфо» Василь Бідун стежить за активністю Кадирова з самого початку російського вторгнення. Він один із тих, хто постійно викриває постановочні відеоролики кадирівців, як-то їх перестрілки зі світлофорами чи порожніми вікнами, за що їх і прозвали тікток-воїнами. Ми розуміємо, що на кадирівців була покладена роль такого інформаційного пропагандистського інструменту, певного інструменту залякування.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що це добре працює на внутрішню російську аудиторію, оскільки в них є якісь певні там своє ставлення до кадирівців, якісь свої страхи. Можливо, саме тому кадирівці використовували як загороджувальні загони, ціллю яких було стримувати російських солдатів, що намагались втекти з поля бою. Це все робиться не для українців, а це робиться для внутрішнього російського піара, щоб показати, що чеченці стоять чуть ли не во главі спасіння російського государства. Однак те, що кадирівці воюють з повітрям і не надто часто застосовуються на полі бою, має і інше пояснення. Їх просто бережуть, вважає російський опозиціонер Леонід Мартинюк. Чому так відбувається? Тому що Кадиров хоче, з однієї сторони, показати Путіну свою нужність, а з іншої сторони, він хоче зберігати своїх бойовиків. Тому що Кадиров розуміє, що як тільки Путін вмирає, або происходит какая-то другая, какой-то другой формат смены власти в Москве, после этого Кадиров оказывается наедине со своими врагами. А враховуючи, що в нього доволі напружені стосунки Федеральної служби безпеки та російським міністерством оборони, не виключено, що деякі російські силовики розглядають участь кадирівців у війні з Україною виключно як спосіб їхньої утилізації. Во-первых, ФСБ і военная разведка очень любят тех людей, которых они воспитали. И самое главное, им не нравится то, что Кадыров дискредитирует и российскую армию, и российских чекистов, и поэтому они його не любили ніколи, в принципі. Отже, війна в Україні для Рамзана Кадирова більше схожа на чергову можливість пропіаритись. Він намагається показати себе другим після Путіна обличчям російської агресії. Хоча, по суті, є лише його пішаком. Ми з вами, Дона, двойні об'язані уничтожити цих бандерівців, нациків. І враховуючи любов очільника Чечні до соціальних мереж, він та його бойовики роблять те, що вони вміють найкраще – вдають із себе крутих воїнів. Для Кадирова це піар-акція, а для російської пропаганди це такий доказ, що чеченці, які воювали з Росією, зараз служать Росії. Тобто це такий урок для всіх інших. Насправді ж влада Кадирова – це картковий будинок, під ґрунтям якого є виключно Володимир Путін. І коли цей стіл захитається, немає сумнівів, що завалиться і вся конструкція. Росія є країною суцільної імітації. Режим Путіна імітує вибори, військово-промисловий комплекс імітує надсучасну зброю та польоти у космос, а Рамзан Кадиров імітує військові дії в Україні, що тільки наближує нашу перемогу. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».